Старі. Там помічені чи ні? Старі. Старі пітри. Команда Айка. Айка, це не перше. Біля туалету. Восемь. Номер один. Єба! Я до снасті ногу взяв. Я до снасті ногу. Сам ходив. Де діти? Туда, вначалі. Поряг. Поряг? Шостий. Саме поряг. Команда Технодор. Правильно, поряг це добре. Коряги погані? Побачу. Ти вже там був. Тому я і кажу. Нема Івана, він би відповів. Все одно я знав, ні. Що це? Тут смагає. Коряги, коряги. Потягну команду. Ось десь тут потягну команду. Воно хуйово місто. Там. Смисло. Я тягну. Перш. Як перш? А, команда перш. Льове місце бере. Ні. Бля, зараз мой сім'ї. Левий чи правий? Я ж що сказав? Убив би нахуй. Поубивав би. Сектор, сектор. Команда. Команда. Це виходить там, де не ставиш. Все, саме заебись. Ми заказали. Рибалка, це рибалка. Сектор номер 5. Тут. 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 Я брав перше місце. Хотів. Ну, поляти. Поляти. Перший сектор, перший місто. Перший місто. Так забили. Іди до бит. Мен до вас, мен до вас. У мене шестий. Там за тим нараз. Креатив. Первітін, бля. Ще третій. Називається Кубок дружби, це неспроста.
показалися настоящим життям. Що хочу сказати? Що? Рибалка. Рибалка для когось вчилася, для когось не дуже. Можу сказати, що почало сезону, я був свій сьогодні команда. Вчилися? Практично, всі команди відновилися. Добре, призови, вам питання. Ха! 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 Ха!
Да, если бы там пиво было, ты бы сам. Вместе команда креатив. Я зараз рыбка. Швей пресс. Далі. Гроші можете поділити. Гроші можете поділити. Гроші. Ти гроші. Перше місце на положить команда Тікпай. Петя, нагороджуємо учасника самого молодшого міста Ключерки. Браво! Роботу, бо пацачів пацар. Хочу всім подякувати за те, що приїхали до тебе. Я дуже до себе хочу подякувати, хоч раз чую нас повторися змагання слабенько. Я дуже радий. Упалися ми всього, щоб було. Я радий, коли чоловік тягне. Більше за тому, що все почало сезону, може з того риба так ходила. Хлопці, якщо буде бажання, якщо буде можливість, зробимо дружні змагання літом, беремо Богрич, як я вже робив. Прийдемо, там договоримося. В першу чергу я знаю впереді на хвилинку, що народу захоче приїхати багато літом. Ну ти не забувай. Ні, перше я буду дзвонювати свого. Так, то ти що все. Дякую. А то що, відео буде?